Ось з'ясувати, що ж чекає на церкву Московського патріархату, ваше бачення, будь ласка. Ну, чесно кажучи, чекає перш за все від активності дій вірян в першу чергу, і другу від активності дій СБУ, і, ну, чесно кажучи, в великій мірі президента, власне, його політична позиція, бо це не є частина його повноважень, але політична позиція президента тут грає дуже велику роль. Та Московська церква, Російська православна церква, по факту, яка називає себе Українською православною церквою Московського патріархату, відкололася так звано від Московського патріархату. Але вона відразу в своєму соборі фактично засудила православну церкву України. Тому про якесь реальне примирення чи про якусь реальну вину за те, що патріарх Кирил благословив війну, ніякого немає. Те, що очільник Московського патріархату в Україні говорить, що він не підконтрольний зараз Москві, це викликає великі сумніви. Він все одно швидше за все або підконтрольний Москві, або просто грає самостійну роль, щоб набити собі ваги. Давайте називати речі своїми іменами. Бо, на жаль, Московський патріархат – це 12 тисяч парафій в Україні, це більше, ніж будь-яка інша церква має в Україні. І це, чесно кажучи, зовсім не про релігію. Це про ту саму пропаганду, це про маніпуляції, і це в великій мірі по співпраці з ФСБ. І ми зараз велику проблему маємо, що попри те, що люди бачили купа батюшок, які не відспівують, готові співати українські хітслова, навіть не готові співати українських дітей, які не хрещені Московському патріархату, які здавали позиції військових і, відповідно, цивільних людей Російської Федерації, проти яких відкрились кримінальні провадження, тільки одна справа дійшла до суду. І це дуже питання велике до СБУ, щоб такі речі зупинити. Тому я вважаю, що в Україні, як показує дослідження, є, наприклад, найнижчий рівень антисемітизму в Європі, в Україні велика свобода думок, в Україні є демократія, те, що ми бачимо, але, перепрошую, і релігіві розповідань. Але Московський патріархат – це не про віросповідання, це про пропаганду ворожої держави і навіть про співпрацю з спецслужбами. Пані Наталю, ось незадовго до того, як зібрався ось цей синод, собор, певна ініціативна група депутатів говорила про те, що нібито хотіли Українську православну церкву ще з приставкою Московського патріархату змусити сплачувати податки. І буквально згодом, через там невеликий проміжок часу, ось, власне, вони зібралися і ухвалювали про своє таке, про свій розрив із власне РПЦ. Чи пов'язуєте ви ось ці дві події? Так, думаю, що велика ймовірність є. Це одна, я думаю, що це був привід. Причиною реальною було те, що багато вірян ставлять Московського патріархату під сумнів справді релігійний напрямок цієї церкви, а друге – про податки. Також ми поставили питання, вони довго фактично за нуль орендують Києво-Печерську лавру і лавру в Тернопільській області. Відповідно, поставили питання про те, що, ну, якщо ви орендуєте, то платіть згідно орендної плати, але загалом договір оренди, це залежить, до речі, від Міністерства культури, може бути переглянутим, і, відповідно, ці приміщення можуть бути надані іншій церкві. Я вважаю, що вони мають бути передані церквам України, які справді діють в інтересах українців, і які говорять про релігію, ту, яка, знаєте, в більшості релігій є одне – не вбий, не кради, люби ближнього свого і люби Бога свого. То, перепрошую, але нічого з того Московського патріархату нема. Тому так, я пов'язую напряму, що це спосіб заробітків і, відповідно, часто батюшками, і, відповідно, сплата податків, підняття питання про дві лаври могло спровокувати такий так званий розрив, такий відхід. Але по факту їхній же ж статут говорить, що тільки Москва може вирішувати, що є з оцією гілкою. Тому питання взагалі навіть з їхньої позиції правомірності цього рішення. Пані Наталі, об'єднання церков, чи може воно якось змінити долю Софії Київської? І, зокрема, аби вона була доступна для богослужінь?
Я думаю, чесно кажучи, я не вивчала це питання детально, але щоб сказати так 100% точно. Але наскільки я розумію, так, там треба дивитися угоди, чи монопідпорядкувані, хто приймає рішення. І тоді я думаю, ну, що це можливо, просто питання часу і бажання. От я не можу зараз сказати, та скільки часу для цього потрібно. Ну, повертаючись власне до цього зібрання, досі ми не бачимо якогось такого чіткого формулювання, що ця церква проголосила автокефалію, що дійсно назавжди розірвані зв'язки. Чи це був ось такий швидше формальний жест, а УПЦ МП все ж таки підтримує певні контакти, зв'язки із Москвою? Ну, я впевнена, що це був формальний жест, та? Тому що що їм тоді заважає зараз підтримати Україну і поїхати як військові капелани на передову? Ви знаєте когось московського патріархату, який зараз там знаходиться разом з хлопцями під кулями? Я не знаю жодного. Той час, як Українська греко-католицька церква, як Православна церква України, там є зі своїми вірянами. Не можу сказати за протестантів, бо не знаю, але ці точно є. І ну, це дуже серйозний показник. Де ти знаходишся? Чи в спокійному місті, чи все-таки біля, чи є представники? Я розумію, що всі оці не можуть поїхати в бліндажах з нашими хлопцями поруч. Пані Наталі, і ще до вас, зокрема, питання. От експерти говорять, що ось цей розрив з московським патріархатом це був такий собі жест формальний. І насправді УПЦ МП воно продовжує свої вести контакти з Москвою. Чи з ким там вони ведуть, ФСБ те саме ви згадували. Про що ми, власне, вже говорили. Так, і тож вирішили, що... Не дарма, так? Врешті жест був справді формальний. Як ви оцінюєте вчинок пана Орбана, прем'єра угорського, що наскільки він хвилювався за нафту, за газ, а хвилювався за пана патріарха Кирила і хотів, щоб проти нього не вводили санкції? Чому пан Орбан почав захищати? І все ж таки вибив відсутність санкцій. Ну, я вбачаю в цьому, по-перше, дуже тішуся. Це постанова, яку розподала, як наша, я була співавтором фракції «Голос», що Кирила санкції наклали. І знаю, що був великий протистояння, але навіть сам власне президент наполіг, що було внесено в порядок денний. І тому це таки відбулось, бо це був, чесно кажучи, довгий процес навіть Верховній Ради України, на жаль. Але ще, окрім того, як ви знаєте, внесли 7 людей під ці санкції, зокрема, і ту людину, яку називають коханкою Путіна, Кабєєвою, яка знаходиться в Швейцарії, а не в Росії, зовсім за більшістю даних. Так? І відповідно, добре, що ми в Україні принаймні взяли на курс і назвали речі своїми іменами. А щодо Орбана, я тут бачаю дві речі. Це Угорщина, перш за все, католицька держава. І коли вона співпрацює і підтримує чомусь московський патріархат, то навіть російську православну церкву, бо Кирило очільник російської православної церкви, це має дуже багато невизначених питань. Взагалі, навіщо йому лізти в ці моменти? По-друге, чому Кирил має боятися санкцій? Він справді духовна релігійна людина, то в нього, мабуть, нема так багато статків, а він би мав мати тільки те, що потрібне для прожиття, і йому не мали би бути страшні якісь санкції. А те, що Орбан відстоює, це говорить про те, його співпрацю по факту з Росією. Чи це питання лише газу, чи це питання підтримки тоталітаризму? Я вивчала детальну біографію Орбана, він прийшов в політику дуже молодим, відразу створив свою партію і з ліберала, який вчився в Америці, став людиною, ми вже можемо говорити ще про залишки демократії, чи це вже більше про узурпацію влади, але точно це людина маніпулятор в великій мірі. Він переписав конституцію власне під себе. Це сталося буквально кілька років тому. І зараз в нього неймовірна більшість в парламенті. Тому це свідчить лише про те, що Орбан в той чи інший спосіб, на жаль, до сьогодні співпрацює з Путіним, але я думаю, що і більшість угорців, і я впевнена, що більшість людей Європейського Союзу це не підтримують, і рано чи пізно Орбан і Угорщина змінять свою політику.